сьогодні маємо 22 березня 2019 року. І виростили ми такого гіганта. Хочете вірте, хочете не вірте, але це є шампіньйон. Незвичайний шампіньйон, королівський, але ж все рівно шампіньйон. От від посів пройшло близько 2 місяців. Бачите, поруч тут іще є маленькі грибочки. Так от, а ріс цей гриб безпосередньо близько 10 днів. Зараз ми його будемо зривати і важити, але особисто для нас це є поки що рекордний гриб. От такий гігант. Дозвольте. Ну, я думаю, що в ньому є грам 400. Так, є у нас вага включена, бачите, 0 грам. Відтаровано. І 499 грам. 1 грам 500. Так. Рівно 0,5 кілограма. Наскільки я знаю, на даний момент для України є 2200 грам – рекорд. Але я рахую, що це дуже великий гриб. І такий гриб явно вартий лайку. Ну що ж, наразі дякую вам за увагу. Ми йдемо його готувати. І результати його приготування обов'язково додамо до цього ролика. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки.